Зовнішню стіну продуктового пошкоджено, двері складу вибиті, облицювання магазину понівечене, ще й скло з другого поверху повилітало. Такий сюрприз чекав на Валентину Миколаївну зранку на роботі. Власниця невеликого продуктового конкретних підозр немає. Конкуренцію ми нікому не составляємо, ми самі з дочкою працюємо. Угрози були, то давно було вже, а зараз тихо, спокійно. Двері поджигали года 3 чи 4 назад. Хотели, чтобы мы магазин продали, но магазин не продаю. Даже не знаю, вроде бы все успокоилось. Я уже утром ехала в такси, и мне таксист сказал, говорит, а вы не боитесь, что там? Я говорю, что там? Что там взрыв был. У цьому будинку на ніч залишався чоловік Валентини. Розповідає, вибух був надзвичайно потужний. Відчувався запах газу, та на цю сторону будинку ніякі труби не виходять. У тому, що це був вибуховий пристрій, не сумнівається. Не змогли оподілити, що то було, тому що практично нічого не було ніяке. Тобто ніяка не граната, нічого не було. Ну, якийсь зрив пакет, але дуже потужний. Тому що вилітали в ту сторону, через три будинки скло посипалося. Тому що тут ще щось буде, причому такий, ну, безметалевий. Тобто такий пластик або щось таке, тому що рвануло так настільки. Тиберій Тиберійович живе у будинку поряд. Розповідає, цієї ночі перелякався не на жарт. За усе своє життя жодного разу такого потужного вибуху не чув. Його подвір'я вибухова хвиля пошкодила найбільше. Залізний паркан зламало та перевернуло, у машині погнулися дверцята. Ну, я не можу зараз сказати, на яку суму збитків, тому що вже на 2000 гривень купив вікон, і ще треба поміняти внизу вікна. Двері вхідні поміняти, тому що їх покривило вибуховою хвилею. Забор провести порядок зробити. Ну, бо збитки я не можу поки що в грошовому еквіваленті оцінити, але збитки серйозні. А Максим Юрійович живе за 50 метрів від місця події. Вибухова хвиля дістала навіть до другого поверху сусіднього будинку. Каже, у районі прокинулись всі. Спугався очі, ну, маленький ребенок, і більше ребенка, і ще супруга спугалась, яка, ну, не могла зрозуміти, вообще, что происходит, успокоить долго не могли. Мы проснулись не от звука, не столько звук, сколько вибрация была сильная ощутима. Огня ничего не было, то есть долго не могли понять, что произошло. Правоохоронці підтверджують, це була вибухівка. Зараз займаються пошуком винних. Чи є підозрювані, поки не озвучують. Оперативним блоком Ужгородського відділу поліції відпрацьовуються дві версії. Це, по-перше, вказане кримінальне правопорушення скоїли або особи, які перебували в непризнаних відносинах з потерпілим, чи перебували у боргових зобов'язаннях один між одним. Або вказана друга версія, вказане кримінальне правопорушення скоєно з хуліганських мотивів. Триває досудове розслідування. А прокуратура відкрила кримінальне провадження за 194 статтею Кримінального кодексу. Умисне пошкодження чужого майна шляхом вибуху або іншим небезпечним способом. Хуліганам загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.